Ігор Крочик, журналіст, волонтер групи громадської організації «Схід та Захід єдині», учасник революції на граніті та революції гідності. Разом з іншими учасниками групи «Схід та Захід єдині» доставляв допомогу в зону АТО. Восени 2016 року підписав контракт і перебуває в зоні бойових дій на сході України. Розкажіть, коли вирішили піти на фронт? Ця війна якби застала зразу після Майдану. З 14-го року я працював волонтером своїм побратимом Василем Конько в групі «Схід та Захід єдині». Частково виїжджав як військовий журналіст. Це перші мої два чи три виїзди. А далі вже робота в волонтерській групі. Постійно спілкуючись з хлопцями, з бійцями, бачив цю все, що відбувається на фронті, цю війну, так би мовити. Ну, за молоду теж мав певні навики, спеціалізації і тому подібне. І фактично вирішив у 2016 році, що треба йти все-таки в ряди Збройних сил України. Не буду називати підрозділ. От, і посаду, і спеціалізацію, але зараз вже більше року знаходжуся в бойовому строю, виконую свої обов'язки. Нарешті мені Збройні Сили України вернули військове звання, теж не буду говорити яке, це ж радянська система колись розжалувала за відмову вступати кандидатом в члени КПРС. І працюємо по тим завданням, які ставить командування. Які історії пригадуються, пов'язані з волонтерами, з бійцями? Суть в тому, що от зараз дуже дехто говорить такі непотребності, що от ви тоді в 2014-15 році десь там возили, і воно десь попадало не туди, куди треба. Ну, є такі тенденції. Це якби люди говорять від того, що вони не знають. Я хочу розказати історію, як ми їздили і тому подібне. Тобто, фактично, ми оці фури, що ми їздили, ми мали склад, фура приходила, розвантажували всі дружно. У нас були спеціалізовані машини, Volkswagen Т-4 і інші. І потім ми з Василем ганяли на передок, тому що в нашій групі була тенденція тільки напередок, тільки з рук в руки солдатам, тому що по досвіду 2014 року багато волонтерів мені розказували, і сам я переконався в цьому, що не завжди попадало все хлопцям зразу напередок. Тобто, як ти зрузиш десь в штабі і тому подібне, тобто, могло по різним причинам могло не дойти. Є суб'єктивний фактор людини, а є, що просто не було можливості вивезти. Один раз ми їхали з Василем, у нас було терміново треба було завести хлопцям приціли і маскувальні сітки. Те, що було вкрай необхідне, вони на передовій лінії були в Кримському. От Василь заїжджав раніше по одній дорозі, але оскільки там блокпост, який був наш, український, він був втрачений нашими військами, тобто фактично була одна нова дорога. Ми її практично не знали, виїхали на висоту, десантники її називали «Грозові ворота». І от фактично вони нам розказали, як, де на якому повороті звернути. От, але суть в тому, що тоді ми нормально ні карт не мали, ні нічого. І от ми там таке прогорнута грейдером була дорога, щоб могли танки БМП проїжджати. І фактично ми пішли по тому маршруту. Пропустивши той поворот, фактично виїхавши, дивимося по вивісках, там кримське, там як колективне господарство кримське, вроді би правильно їдемо. А туди внизу, вже далі, за турбазою, це була вже сіпарська територія, окупована російськими військами. І на далечині блокпост. І фактично ми вже були в них на виду, але в нас образочок, який висів на дзеркалі, який нам священники подарували, впав. І Василь каже: дивися добре, в мене така монокуляр, як бінокль, тільки одинарна. І говорить: дивися, бачиш прапор? І ні прапора, ні нашого, ні їхнього немає. Василь, він же ж має спецназівську чуйку і каже, туди їдемо.
Коротше, ми розвернулися, там вже потім почалися постріли. От, і повернули вправо, висіло на дереві синьо-жовтий прапор. Ну, якби ми подумали, що це нормальний орієнтир. В'їжджаємо, а це турбаза якби покинута, викинуті матраси, гітари валяються. Ну, в общем, так, люди покинули оце житло, дитячі іграшки валяються. І я на ступеньку, щоб вискочити, а Василь мені зразу, куди? Через лобове стекло знімає. В общем, каже, подивися так, щоб я як в'їхав, так і виїхав назад. Ну, бо він зразу зрозумів, що це може бути якась пастка чи ще щось. Ми виїжджаємо назад, він каже, ну що, до тих десантників на висоту, ну, бо ми точно знали, що там наші. Приїжджаємо туди, розказуємо хлопцям, все, вони кажуть, куди ви заїхали? Каже, це турбаза, каже, вона в сірій зоні. Каже, там наша розвідка шариться і їхня. Каже, там мінна розтяжок, всього натикано. Каже, пацани, каже, зараз буде йти транспорт БТР і Урал на Кримське. Ставайте тут зараз, от вони під'їдуть, поїдете з ними. Ну, в общем, ми вже надвечір заїхали туди, довезли хлопцям всю допомогу. Таких історій є дуже багато. Я просто хочу сказати, що волонтером я попадав дуже в такі ситуації з Василем і під обстрілами, попадали і в Мар'їнці. Були тоді, коли зразу ж після того липневого нападу в 15-му році, одразу ж теж везли одному нашому з Тернопільщини хлопцеві, мама просила передати йому ікону. Який зараз настрій на передовій хлопця? Ну, настрій, я вам скажу по-іншому. Розумієте, коли ми повертаємося з відпусток, це практично моє спостереження, ми з хлопцями говоримо, і всі говорять одне й те саме. Що вони просто деколи бувають шоковані, те, що люди не відсторонилися, дуже багато. Є, хто розуміє, ті родини, хто чекає з фронту, волонтери небайдужі, але всі хлопці говорять про те, що коли приїжджають на Велику Україну, тобто, і бачать, що якби люди взагалі не розуміють, що у нас де війна. Оце саме більше якби бере за живе. А так хлопці прекрасно себе почувають, ну, воюємо. Є, звичайно, дуже багато таких нюансів, які якби нам треба їх виживати з себе. Тобто українська армія має бути трошки іншою, ми її будуємо. Вона є нова. Я думаю, що з часом все-таки Збройні Сили знайдуть собі сили, щоб повністю реформуватися і тому подібне. І ми будемо одною з найкращих армій в даному регіоні. Ви передаєте війну поезії. От коли знаходиться час писати на передовій? Так, як правило, часу практично немає. От, але поезія – це така штука, вона це як натхнення, як якийсь голос звище. От як щось пробило, головне написати заспів, перші рядки, допустимо, потім воно якби коригується, редагується і тому подібне. І так от між виходом на чергування і, допустимо, на пост свій в варті, допустимо, коли йдеш з автоматом і тому подібне, там коли крадеш трошки часу в то, що маєш поспати, щоб написати того вірша. І так воно деколи в дорозі буває, коли їдеш з фронту, в відпустку, в поїзді. Є час, нема що робити, і от воно накатує ті спогади, тоді лягають віршовані рядки. Яке місто ви пригадуєте саме зі Сходу, отак найбільше? Ну, мені Донбас взагалі став зараз дуже дорогим. От, я згадую і Дебальцево, і Станицю Луганську, і Кримське, і Пєскі, і Авдіївку, ну і в Маріуполі я був. Колись ще волонтером. Тобто за свою волонтерську стезю мені довелося побувати дуже багато. І зараз вже солдатом. Ну, не буду вказувати, де я зараз перебуваю. От, але мені згадуються всі ці міста. Що найбільше очікуєте від волонтерів з дому? Від волонтерів я очікую не складати руки, так як робиться мій побратим Василь Конько, тому що допомога – це важко описати. Це всі солдати розуміють. І якби це є друга сторона медалі. Є одна сторона солдат, а є друга сторона волонтер. Вони винесли всі тяготи війни на своїх плечах. На кожне покоління припадає своя війна. Що для вас означає слово воїн?
Ну, я би хотів сказати словами давньої козацької Регули. Вона перекликається десь з девізом лицарства в Європі, в Західній Європі. Вона гласить, і тут немає нічого. Я так думаю, що всі побратими мої, вони підтримують це. Душа Богу, життя Україні, честь і шабля нікому. Василь Кунько – волонтар, координатор в Західній Україні волонтерської групи «Схід та Захід Єдині». З перших днів подій на Сході України активно допомагає українській армії. Організував цілу систему ефективної та надійної допомоги бійцям АТО. Завдяки зусиллям волонтера і його соратників на передову доставляють необхідні для українських військових вантажі. Як ви познайомились? Перша зустріч, що пригадується? З Ігорем Крочком я знайомий ще з 93-го року, коли служив в Тернополі Національної гвардії України. Таких людей креативних, цілеспрямованих, з досвідом, багато знаючим про історію України. І мені зацікавила його особистість, як виховника, як надійного побратима. І з 93-го року так і ми дружимо, товаришуємо. Коли починалася ця клята російська війна, ми разом з ним, ще з одним побратимом, започаткували волонтерську групу «Схід та Захід Єдині», котра діє по цей день. І почали допомагати нашим бійцям. Бійцям, ті, що дійсно воюють, ті, що в окопах. Ні жодного разу, скільки у нас було поїздок, я не пригадую, вже збився з рахунку, він ні разу не відмовив, що він не може, або він хворий, або він на роботі. Він правдами-неправдами питався взяти відпустку, взяв щось придумати, лягти на лікарняний, відпроситися, взяти відгули, щоб зі мною поїхати туди, там, де він треба. Його досвід і його вміння спокійно, толерантно висловитися з бійцями, поговорити, проговорити про дім, про історію України, надихала бійців на подвиги, розумієте? Вони були впевнені, що ці козаки, котрі приїхали з дому, привезли теплу вісточку з дому, тепло домівок і тверде слово, що вони потрібні, про них дбають, оберігають, допомагають. І мене надихало на те, що є поруч такі побратим, що міг в трудну хвилину сісти зі мною поруч і їхати під обстрілами, бувати в різних точках на сході України. І завжди я на 100% впевнений, що цей побратим ніколи мене не зрадить. І завжди протягне руку своєї допомоги. Як ви прийняли рішення, що його змінив журналістську діяльність волонтерського під Збройні Сили України? Чесно кажучи, що дуже тяжко для мене це було слухати. В один з вечорів 16-го року, пригадується вечір, Ігор подзвонив і каже: вибачаю, брат Балу, вибачаю, Василю, але я прийняв рішення йти на захист рідної держави, йти добровольцем Збройних сил України на контракт. Перша думка така була – відговорити його, придумати купу версій, чому він не має туди йти, чому він має бути поруч тут з сім'єю, має бути поруч з нашою, з волонтерською групою. Такі думки пролетіли. А потім, трохи заспокоївшися, я прийняв таке рішення підтримати його. І був дуже гордий за нього, що він йде сам, без мене. І я трохи йому так заздрив і трохи десь на серці так шкреготало, що я лишаюсь тут без нього, але був впевнений з піднятою головою, що у мене є такий побратим, такий товариш, що в таку хвилину прийняти таке рішення, тим більше ви знаєте, Ігор не молодий, але дійсно український козак. Я йому сказав: так, Ігор, я тебе підтримую. Щасливо, дорогі. Я тебе ніколи не забуду. Ти є мій брат назавжди. І де б ти не був, або на станиці Луганській, або в Дебальцевський напрямок, або Авдіївський напрямок, я завжди його знаходив, приїздив, приїжджаю, доставляю все те, що він просить для його підрозділу, для його бійців. Зустрічаєтесь на фронті. Що привозите хлопцям?
Зараз вже не 14-й рік, але все рівно хлопцям потрібна допомога. Для окремих підрозділів за ці роки, що я познайомився, там 93-я, 56-я, 128-ма, ну, багато добробатів, там, де наш побратим Дмитро Гайдуцький служить на Мар'їнці, в добробаті ОТГ Волинь. Багато з Тернополян, з Тернопільської області. Зараз більше робимо акцент на індивідуальне замовлення для кожного підрозділу. Це все необхідні речі, включаючи від продуктів харчування, тактичного спорядження, одягу, амуніції, складових до автомобілів, тобі ж запчастин, акумуляторів. Все необхідно тим, що хлопці дійсно потребують. Сварочні апарати, частково техніку закупляємо, декілька машин було поставлено під ці підрозділи. Ну, стараємося мінімізувати, що не все таке ввести, знаєте, щоб тільки було, а щоб дійсно, щоб і бійці цінували тих людей, що тут збирають, що воно зараз тяжко. І, по-перше, ця хвороба, що зараз на українців напала, це байдужість. Байдужість, то що дійсно там відбувається війна, і деякі люди не розуміють, що війна ще не скінчилася, і хлопці мерзнуть і сидять в окопах, захищаючи нашу рідну державу. Тому робимо акцент іменно на індивідуальне замовлення, стараємося по максимуму краще і якісне, але те, що потрібно. Що для вас бути волонтером? Волонтером – це саме головне – це любов до України. І любов до всіх тих хлопців, що там, і любов до тих всіх дітей, жінок, що відпустили своїх чоловіків захищати нашу мирну землю. Якщо б вони не були там, я не відповідно, ми б не знали, що було тут, розумієте. І ті хлопці дійсно, їм низький уклін, і повага. І це головне, це розумієте, волонтер – це вже хвороба, це хронічна хвороба, тому що ти знаєш, що від тебе багато залежить, і багато ти можеш зробити як можна найкраще, допомогти, щось порадити, щось організувати, розумієте, і вже хочеться тут все. Деколи бувають дні такі, що зупинитися, але коли дзвінок і в трубці чути треба поміч, ти усвідомлюєш, що ти ще комусь потрібен, і що ти на правильному шляху і рухаєшся з побратимами туди, куди треба.